Вночі агресор знов обстрілював Миколаїв. Пошкоджені цивільні об'єкти. Внаслідок обстрілу 27 вересня пошкоджений водогін. Кілька днів частина міста залишалася без води. Близько 5-ї години вечора російські війська обстріляли один з районів Миколаєва. За попередньою інформацією від голови обласної ради Гани Замезєєвої, знаємо, що загинуло двоє людей, ще 12 отримали тяжкі поранення. За попередньою інформацією від прес-офіцера Миколаївської обласної військової адміністрації, знаємо, що російські війська використали реактивні системи залпового вогню по типу «Смерч» з касетними боєприпасами. На момент обстрілу люди перебували на трамвайній зупинці, отримали тяжкі поранення, також є загиблі у двох місцях району. Зараз там працюють слідчі та правоохоронні органи. Північна фасадна частина будівлі. Робітники збирають вибите скло, закривають вікна фанерою. Ударна хвиля була такої сили, що на всій стіні вціліло близько 5% остеклення, розповідає заступник директора установи Валерій Чернявський. В приміщенні спостерігається пошкодження накладних стель, виривання замків міжкімнатних дверей та випадання освітлювальних засобів зі стелі. Музей та навчальний заклад розташовані у сусідніх будівлях. Ударною хвилею повиривало з дороги шмати асфальту та бруківку, яка була вкладена під ним. Якби всі експонати були на місцях, то музейний фонд дістав би значно більших втрат. Ще наприкінці літку були вжиті усі необхідні заходи для евакуації найбільш актуальної частини колекції. Те, що залишилось, воно частково вже було демонтовано. В зв'язку з цим фактично сама колекція, зібрання не постраждали. Від ранку комунальні служби працюють на місці, щоб забезпечити автомобільний проїзд цією вулицею. На час робіт рух транспорту перекрили. Самого ранку наводимо лад. Дві машини бруду та сміття вже робітники комунального підприємства «Електродоріг» вивезли на сміттєзвалище. Зараз вирівнюємо покриття та фрезою обробляємо краї і пустимо рух, але заасфальтуємо найближчим часом, коли буде у нас можливість. Тим не менш, дорога буде проїзною. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, Суспільне, новини Миколаїв. Армія Російської Федерації продовжує обстрілювати Миколаївщину. Вночі знову вдарили по обласному центру. Пошкоджені цивільні об'єкти. Про це повідомляє голова обласної ради Ганна Замазєєва. Станом на сьогоднішній ранок в миколаївських лікарнях перебуває 490 містян, 65 людей отримали допомогу амбулаторно. За добу на території Миколаївської області зареєстровано три пожежі, одна з яких виникла в результаті влучання боєприпасів та уламків від них. Про це повідомляє прес-служба надзвичайників. Вночі 29 вересня в результаті ворожого обстрілу селище Брезнегувате Баштанського району загорілися два вантажних автомобілі. 28 вересня група піротехнічних робіт та підводного розмінування аварійно-рятувального загону спеціального призначення 5 разів залучали до ідентифікації знайдених на території області вибухонебезпечних предметів. Три боєприпаси вилучили. Втрати російських військ станом на 29 вересня. Особовий склад – близько 58 580 осіб. Танки – 2325 одиниць. Бойові броньовані машини – 4909 одиниць. 1385 артилерійських систем, 331 реактивна система залпового вогню, 175 засобів протиповітряної оборони, 262 літаки, 995 безпілотних літальних апаратів, 224 гелікоптери, автомобільна техніка та автоцистерни – 3751 одиниця, спеціальна техніка – 131 одиниця, 15 кораблів та катерів, збито 246 крилатих ракет. Слава ЗСУ! Виходимо на річку купатися, на родник. Потому что если воды много не наносить, то ее не хватит. Отсюда воду много тоже не дают брать, потому что насосы много раз теряются, точнее ломаются. Третій день поспіль Денис разом з іншими мешканцями мікрорайонів Північний та Соляні в Миколаєві ходить до свердловин, аби набрати води. Уже, мабуть, неділю.
Получается, после того, как прилетела бомба, там где-то на водоканале, у них порыв трубы получается, и это уже происходит у них, сейчас скажу, 4 дня где-то. Если сегодня воды не будет, и завтра ее не будет. Ну как, вот так и справляемся благодаря этим скважинам. Денис допомагає сусідам та пенсіонерам в своєму районі. Чоловік розповідає, за водою доводиться ходити по декілька разів на день. Ой, по-разному. Я в основному бабушкам, дедушкам ношу. Тобто вони ходити не можуть, тобто много не принесуть. А технічної води в день чоловіку потрібно много. Тобто кожен день неізвісно. Тобто вчора, допустим, я рознес літрів 400-500. По бабушкам, по дедушкам. Вот так, ведрами. Сегодня вот это уже четвертый раз. Щодня 8 баклажок води набирає Олег. В родині чоловіка шестеро людей, серед них двоє малюків. Тому води потрібно вдвічі більше. Носимо водички. З утра і полагається. У мене 6 чоловік. На день 8 баклажочок треба. 4 п'ятьових. Три технических. Ну так и носим. Конечно, двое детей маленьких. Купаемся. А это, кажется, четвертый день это будет. Вчера должно было включить, но что-то не пошло. Зробили, а потом не пошло. Сказали, что сегодня будет. 28 вересня Миколаїв водоканал завершив ремонтні роботи. Утім, аварія сталася в іншій частині водогону. Місцеві жителі говорять, очікують на відновлення водопостачання. Водоканал написав, що труба розбита, вони там щось роблять. І все. А скільки днів вже немає у вас води? У нас вже скільки? Вже скільки? Та ні, третій. Наверное, четвертий или п'ятий. У нас котельня, слава Богу, ми там беремо, там і технічна вода є, і така. Якщо сьогодні не буде відновлено водопостачання, то ремонтні роботи на мережі триватимуть і 30 вересня, повідомує у прес-службі Миколаївводоканал. Нагадаю, російський снаряд пошкодив водогін у серці міста в ніч проти 27 вересня. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв. Наталя, голова батьківського комітету, каже, хоче, аби її троє дітей надалі продовжили навчання в Іванівському закладі освіти. Не закривайте нашу мрію, не закривайте наше село, я навчалась тут, навчалась всі. Вчителі в нас дуже добрі, вчителі в нас дуже грамотні. Ми писали листи, на наше звернення була відповідь, що все рішають депутати. Наталя питає, де її діти навчатимуться після війни, адже 9-річку планують перепрофілювати в початкову школу. Ще один батько, Гаджи Давудов, донька якого зараз в Німеччині, але навчається онлайн в Іванівській школі, каже, теж не розуміє практичної цінності реорганізації. Сьогодні збирати 3-4 село, і в одному класі буде 30-35 дітей, да? І одна вчителька, один вчитель. Як буде за ним? Як буде за ним? Тоді другий варіант. Зробити два класа, зробити дві вчителі, да? Правильно? Це дуже розходить. Кожен день возити їх по цій трасі, які по сумасшедшим летять туди-сюди. Зачем, якщо є школа? Ми цю школу так просто не віддадемо. Директорка закладу Наталя Мороз говорить, площа закладу складає майже 3,5 тисячі квадратних метрів. Має 28 кабінетів, їдальню, актовий зал, спортзал і підвальне приміщення. А наповнювані школи без урахування дитсадку може складати 200 дітей. В закладі навчається 51 школяр і близько 50 дошкільнят. Кажуть, дізналася про реорганізацію 8 лютого 2022 року. Наш заклад один єдиний в ОТГ, можливо, і в районі, який має підвальне приміщення. При закладі знаходиться дошкільний навчальний заклад, на який сільська рада не витрачає з місцевого бюджету ні на електроенергію, ні на вугілля, ні на штатну одиницю кочегара-котельні. Вони користуються саме цими послугами, лімітами за рахунок закладу. Отже, в мене стоїть питання саме болюче, чому не зробити школа-сад?
Наталя Мороз говорить, зверталася до голови ОТГ, аби підвозити дітей в Іванівський заклад сіл Мирне і Чемерліїво, де немає шкіл, але каже, що той не зацікавлений. Також говорить про неспівпадіння дат в документі про перепрофілювання закладів. В телефонній розмові голова Нечаянської громади Микола Вівчар повідомив, що це людський фактор і могла бути одруківка. Водночас говорить, що реорганізація шкіл не призведе до формування паралельних класів в інших школах. Каже, в своїх діях керується законом України про повну загальну середню освіту. Відповідно до нього, каже, громада складає свою мережу. На 1.09.2021 року функціонувало 4 школи. Наповнюється школа у нас Нечаянська школа, це де 220 дітей, і Благодарівська школа, це там де 170 дітей, Івановська школа, це у нас було 48 дітей в тому році, чи 49, і Даніловська школа, було 20 дітей у нас. До Нидівської школи вже діти не навчаються, вже не навчаються, бо на 1 вересня 2022 року там взагалі тільки 14 дітей. Зараз учні Данилівської школи вже переведені до Нечаянської школи. Микола Вівчар говорить, коли навчання буде переведено в офлайн-формат, дітей, які раніше, будуть підвозити до шкіл автобусами, яких зараз 3, ще 2 в процесі закупки. Це питання подималося з 18-го року, і я на кожній нараді всім директорам школ говорю, що шановні, ви дорожіть кожним вчителем, шановні, дорожіть кожною дитиною. Але Іванівська школа в цьому не спрацювала. Коли в тому році масово діти почали, як сказати, переводитися до других шкіл, перейшло до Благодарівської школи, це 9 дітей, і до Кам'янської 7 дітей. За словами директорки Іванівського закладу, переведення школярів до іншого закладу було зумовлено небажанням деяких вчителів робити щеплення від COVID-19. Голова громади говорить, що в будь-якому випадку цей навчальний рік 2022-2023 Іванівський заклад допрацює в нинішньому статусі. Дитсадок і початкова школа також будуть збережені. Вже наприкінці жовтня, початку листопада, саме після року, під час якого проводилися громадські обговорення, відбудеться сесія, на якій депутати остаточно розглянуть питання реорганізації закладів. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина. Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко. Як захиститись від дезінформації та фейків? Довіряйте лише перевіреним офіційним джерелам. Фільтруйте повідомлення з псевдоофіційних джерел. Їх надсилають з метою дестабілізації та створення паніки. Перевіряйте інформацію з декількох офіційних джерел. Якщо немає джерела і ви отримали репост невідомо звідки, ігноруйте. Не відкривайте невідомі повідомлення, особливо файли. Це може бути фішингова атака з метою збору даних. Якщо ви маєте сумнів щодо правдивості інформації, не поширюйте її. Згодом ці повідомлення обов'язково офіційно спростують. Звертайте увагу на помилки в тексті. Коли інформація перекладається з автоматичними перекладачами, трапляються граматичні помилки. Якщо стиль викладу викликає у вас сумнів, не довіряйте цій інформації. Фільтруйте свої контакти в соціальних мережах. Нові друзі з короткою історією дописів або старі друзі, які вам ніколи не писали, можуть бути ботами, тролями, замаскованим ворогом, який провокуватиме на конфлікт. Не вступайте з ними у суперечку. Усвідомлюйте, що кажете своїм рідним, друзям, людям, які до вас дослухаються. Контролюйте свою емоційну розповідь, аби не спровокувати паніку. Ваші слова можуть вплинути на ухвалення кимось рішення. У стані стресу людям дуже важко захистити себе. Зважайте на власні публікації. Ваші сторінки, акаунти, чати будинку, сім'ї, роботи є важливими.
там люди шукають підтримку. Вірте в Збройні Сили України. Ми переможемо!